До адміністрації президента за правдою. Родичі українських політв'язнів прийшли з плакатами на Банкову, аби нагадати про обіцянку глави держави створити координаційну раду. Тобто окремий орган, що має опікуватися питанням визволення бранців Кремля. Відповідне доручення гарант дав публічно ще 9 місяців тому. Щоб була створена при президенті координаційна громадська рада по звільненню заручників і політв'язнів, ну, я думаю, тоді давайте підтримаємо цю позицію. І я свого боку відповідальним поставлю заступника голови президентської адміністрації пана Ростислава Павленка. Протягом 2 тижнів ми маємо завершити цю позицію. Протестувальники вважають, процес звільнення українських громадян затягується через неузгодженість між інституціями, що опікуються цим питанням. І саме створення координаційної ради має забезпечити системну роботу зі звільнення політв'язнів. Цей державний орган, він буде саме під президентом, він буде мати повноваження давати завдання певним відомствам виконувати ті чи інші рішення координаційної ради. Я сподіваюся, що на цій координаційній раді ми зможемо розробляти законопроекти, які будуть допомагати захищати права політв'язнів, що ми зможемо обговорювати шляхи звільнення. За даними активістів, наразі в Росії за ґратами перебувають близько сотні військовополонених та 70 політв'язнів. Їхня кількість постійно зростає. Коли ще президент нам пообіцяв створити цю координаційну раду, да, цей список налічував там трохи більше 40 людей. От зараз якби, да, ціна, да, цієї обіцянки, яка поки що не виконується, да, ще плюс там 30 чим-то осіб. Серед ув'язнених Олександр Шумков, якого викрали з території України ще в серпні 2017 року. В РФ йому інкримінували участь у терористичній організації. У грудні минулоріч політв'язень отримав 4 роки ув'язнення. Олександр був активним учасником подій зими 2014 року. Він був особистим охоронцем Яроша. Тільки от на сьогодні нам зателефонував консул з посольства України в Російській Федерації і сказав, повідомив про те, що до них надійшов лист з Федеральної служби виконання покарання, що Олександр досі перебуває там в Брянському СІЗО. Свої звернення про створення координаційної ради родичі політв'язнів передавали до адміністрації президента вже не раз, наголошують вони. Активісти сподіваються, що публічність дасть результат, і рада нарешті запрацює вже у квітні цьогоріч.